Тепер хочу дати декілька визначень понять для того, щоб вам було трішки легше складати глосарій. Та? Ці поняття вже підуть на другу частину словника, та, яку ви також можете сформувати і завантажити на перевірку. Отже, поняття дедукція. Умовий від загального твердження до конкретного висновку. Наприклад, усі равлики їдять листя салату. Друге, ця істота – равлик. Третє, отже, ця істота їсть листя салату. А? Метод дедукції. Дуалізм – друге поняття. Метафізичне вчення, згідно з яким Всесвіт складається з двох типів матерій – з фізичної і ментальної матерії. Третє поняття – епістемологія. Епістемологія – це галузь філософії, яка вивчає людське знання, тобто його природу, джерела та межі. Ще один метод, на який я звертаю увагу, це індукція. Індукція – умовий від багатьох конкретних тверджень до загального висновку або іншого конкретного твердження. Наприклад, перше. Цей равлик їсть листя салату. Друге. Цей равлик також їсть листя салату. Третє. І цей равлик також їсть листя салату. Четверте. Отже, усі равлики їдять листя салату. Однак існує проблема індукції, сформульована Девідом Юмом, а також загадка індукції, запропонована Нельсом Гудменом. Хотілося б сказати декілька слів про проблему індукції Девіда Юма. Отже, скажу наступне, що Девід Юм розмірковував над фактом, що люди часто роблять припущення щодо майбутнього, відштовхуючись від того, що спостерігалося у минулому. Наприклад, відштовхуючись від факту, що смарагди – досі зеленого кольору, ми можемо дійти висновку, що у майбутньому смарагди також будуть зеленими. Такий спосіб називається індуктивним умовиводом. Юм сформулював правило індукції. Закономірності, які спостерігалися у минулому, спостерігаються і у майбутньому. Також він зазначав, що індуктивні умовиводи, які здійснюються згідно з цим правилом з позиції дедукції, є хибними. З позиції логіки можливо, що попри те, що вираз «усі смарагди є зеленими» хибний, вираз «усі смарагди, які ми раніше спостерігали, зелені» є істинним. Юм запитав, якщо індуктивні умовиводи можуть бути хибними, чому ми маємо вважати, що вони ведуть нас до істини? Ймовірно, усі смарагди, які спостерігалися дотепер, є зеленими, однак завтра вони вже можуть бути синіми. Юм стверджував, що не існує не кругового аргументу, який показував би, що його індуктивне правило веде до істини, навіть якщо це взагалі не так. Отже, Юм вважав, що індуктивні умовиводи – це частина нашої людської природи. Багато філософів сприйняли його аргумент як виклик, який полягав у наведені приклади некругового аргументу, щоб підтвердити надійність індукції. Однак ніхто з цих авторів, які протистояли йому з цим, не впорались. Отже, Юм
таки мав рацію, що підкреслює та значущість його теорії проблемності індукції. Ще одне поняття, на яке я звертаю вашу увагу, це круговий аргумент. Круговий аргумент складається із засновків, запропонованих для обґрунтування висновку, де засновок не є одним із засновників. Ось відомий приклад. Все, що я чітко і зрозуміло усвідомлюю, це істина. Мені це відомо, оскільки Бог створив мене, а Він не може обманювати, і я знаю це тому, що я чітко і зрозуміло це усвідомлюю. І все, що я чітко і зрозуміло усвідомлюю, це істина. Тобто ми бачимо деякий такий парадокс, та, який на собі замикається. Ще одне поняття – це обґрунтування. Обґрунтування – це докази, які наводяться, щоб підтвердити істинність переконання чи твердження. Наступне – парадигма. Сукупність переконань, яких дотримуються вчені, які задають напрямок у їхніх дослідженнях, встановлюють проблеми, вказують на те, що вважають рішенням якісним, експериментально доведеним. Тепер визначення поняття правила індукції. Правило індукції – це принцип, який передбачає умовивод від кількох конкретних тверджень до загального висновку. Зазвичай вважають, що воно є основою індуктивного умовиводу. Ось декілька прикладів. Всесвіт однорідний. Майбутнє буде схоже на минуле. Усе всюди систематизовано тощо. Наступне поняття – релятивізм. Сукупність поглядів, згідно з якими деякі речі, наприклад, мораль, залежать від інших речей, наприклад, культурних цінностей, які змінюються. Оскільки не існує єдиних стандартів, які вирізняються, та, тому що усі культурні цінності рівноцінні. Для кожної культури вони свої, але знову ж таки вони мають єдину основу. Тому не існує і вибору між різними позиціями щодо певних речей. Відповідно, мораль відносна. Скептицизм – позиція, згідно з якою знання щодо деяких речей неможливе, оскільки неможливо достовірно обґрунтувати деякі знання. Скептицизм може бути помірним і спрямованим на деякі наші сумнівні знання. Наприклад, скептицизм щодо дива. Або він також може бути радикальним і націленим на усі наші сумнівні знання. Наступне поняття – умовивід. Розумовий процес виведення висновку із наявних засновків. Іноді вживається як синонім аргументу. І нарешті останнє поняття, на яке я сьогодні звертаю вашу увагу, та, це уявний експеримент. Уявна ситуація призначена для здійснення тиску на нашу інтуїцію та, ймовірно, з'ясування того, як саме ми думаємо про щось. Для філософів уявні експерименти схожі на досліди з пробірками, в яких частина розумового світу
відділяється від усього іншого, щоб у нас була можливість дізнатися про нього більше. Так? Тобто, якби відсторонене бачення якогось предмету дослідження.